Привіт, Україна! В цьому відео ми зробимо поверхневий огляд соняшника Аракар від НПА «Пілігрим». Ну так, ми тут пройшлись, я скажу, він дивує і дивує добре. Що, власне, зараз і будемо намагатися вам показати. Що там, врожай буде чи ні? Так. Да. Буде? Великий? Ось, як на небо. Коротше кажучи, дивіться, що у нас по зросту. По зросту, ну от бачите, я стою, проводилося тут підгортання, проводилася гербіцидна обробка. По зросту, грубо кажучи, до 1,80 м в середньому приблизно. Ну, грубо кажучи, ну ось дивіться, ось так, він. Ну, деякий трошки понахилявся, деякий. Що ти робиш? Не ламай, ти що? Не треба. Нормально. Іди сюди. Іди, чи стань біля батька, точніше, бо тут будеш колотися тоді. Стой тут. Хтось поопускав головки, хтось тримає, але розмір, в принципі, теж різний кошиків. Ну, ось дивіться, це у нас всерединки трошки не запилена. Це у нас десь 20. Це у нас випуклий такий 25 десь. Теж трошки центр не запилений. Ну, я думаю, це не суть важливо особливо. Тут ось дивіться, отакий дебелячий з центром запиленим. Це таке 25 теж гарантовано, трошки похилився. Так, що у нас по чистоті? Ну, бачите, де-інде простріли такої амброзії височенької. Ну, це таке, якби, погоди вона не зробить точно. По хворобах, ну, не бачу там, так би мовити, так званих гнилей. Зараз трошки далі пройду, подивлюсь. Ну, може, десь, якби, і є щось. Ну, так, масово не бачу. По вовчку, що там, вийде у тебе? Продемонструй так, світани міжряддя. По вовчку, що у нас? Ну так, з краю тут зайшли, ми до зйомок якби ходили, теж дивилися, то в принципі, якби і не видно було. Ну він же семирасовий гібрид. Тому якби цієї проблеми у нас тут не помічено на цьому полі. Ну так от, шляпки, ну... Цікаві, я б сказав. Цікаві, тому що, якби, ну, дивіться, ну, розміри, якби, нормальні такі. Ну, ось центр, чуть-чуть, тут як 5 копійок не запилено було. А так от, насіннячки крупненьке таке. Ну, що буде в комбайні, вже покаже комбайн, але, тим не менш, візуальну складову, якби, я вам повинен розповісти, щоб було на що орієнтуватися. Що у нас тут? Ну, тут трошки просів, так. Ну, ні, ну вже ж який час вже, Юр, уже ж вегетація завершується, по-любому воно буде. І стовбура такі теж. Ну і стовбура хороші, так, палки тут теж нормальні, ну і шляпки, диви, які, оця мені подобається, диви, яка. І, ну і ця, в принципі, непогана. Ну, скажімо так, тут та просів, тут немає, да, тут ось. Я б сказав, а тут ось рядок, в принципі, ось тут густота 4 штуки на метр є, і ось вони два яких. Тут просів, правда. Ну, все рівно, ну, в рядку, якщо в масиві брати, ну, ось такі, ось хороша, ось ще краще, ось нормально, ось хороша. А густота, якби, рядка є, 4 штучки на метр є. Ну, і так, по загальному масиву, якби, якщо дивитися, вони вже відцвілися ж і показуються своїм обличчям, так би мовити. Ну, є на що подивитися, якщо чесно. Да, Ір, диви? Ну, хорошо, мені... Скільки це є, це вже подивиться комбайн. Ну, факт, що характеристики, за якими оцінюють соняшники, гібриди взагалі, на початку, період вегетації, в кінці, в принципі, нормальні. І тому це не може не радувати. Я думаю, що він у нас, скоріше за все, не останній рік на полях. Ну, подивимося, коротше кажучи, по врожайності, але я думаю, що ні. Що ще його участь у нас буде, тому що якби характеристики гербіциди тримає, по вовчку є, що в цьому році він покаже по врожайності, якщо пройде ці всі три з трьох пунктів, два з трьох він вже пройшов, в принципі, то я думаю, жити буде. Так що так. На цьому дякуємо вам за перегляд. Всі посилання в описі корисні. Підписуйтесь на канал. До побачення.